Здравствуйте, Украинка, лито красное минуло. Лито красное минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіє, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозить, всі на полі квіти. Та й зима то не скінчиться, нарікають діти. Ждіть, ждіть, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.